геть ясен серед ночі. Нехай буде темно, хоч витріщи очі. Нехай буде темно, мені горя мав. Вийшла мене моя сорока сьогодні. Я сьогодні мало лиха наробила. Збирайся до мене, вся нечиста сила. Підійди до мене, мій чортику, підемо з тобою до танку. Ми проведемо експерименту, сядемо вдвох ми на метленту і полетимо ми в Сакраменто, Сакраменто, Сакраменто. Ми тікаємо, мій любчику, тікаємо. Потікаємо, моя трішка, потікаємо. А що це з нами? Та не знаю!
та й позє з собою. На мене ви давно пішли, бо ви де ви тепер були? По усьому світу я ходив, надивився всяким бив. Ви ж тепер одна громада, а я їй дуже-дуже радий. Ви нам колко розкажіть і усе нам пояснить. Так, після виборів пішов по селах. Ну, ми ж тепер одна сім'я. І в Пнів'ю я побував, і в Битків я завітав, і в Пасішко пішов, ще й в селу зайшов. То ви у Куліту ходили і по Сусову ходили? Ну, мушу гроші заколідувати, бо пенсія мала, а скозе як з бика молока, хіба мушу їх продати. Мене продати? Та де продати? Ліпше цапові віддати, ме! Ооо! Біда, Кузо, біда! Пнів'ю завпів вже нема, і у Биткові нема, і в Пасічної Зелену їхати дарма. Цапа! Цапа! Та буде вічи! Ти не навіть! Мовчи! Біду! Та може не подавай Кузу, ти підемо знову Куліду! Може навчити хочете? Причин або що хочете робити? Ходимо, ходимо, ходи до нас! Для нас спайні гроші.
А ми предки наші любі пішли вас шукати, бо новину ми вам файно хочемо сказати. Кажіть, краще не мовчіть. Панчохи, зрічми досягайте та дочки хороші і готуйте на весілля для нас файні гроші. Та яке весілля, які гроші? Ви що здоїли там із кому під цієї новини? Геть ледве не вбили. Ми новину вам сказали, ідем колядувати, а ви собі йдіть додому та й кричіть салати. Yeah.
Та й нечесно силу спати виганяти. А що ви хочете?
а скажіть мені, люба кума, вас пиво чи кавкаті нема? А що ви там мовчі? Я жінка проста, ніколи не бачила ніякого чорта. Я сама його боюся, ходжу до церкви, Богу молюся. Господи, помилуй, пресносила, святий отче, сідайте, зі мною свято зустрічайте, з Господом на світанні вареночки в світанні. Ай, ось ватрушка, церкви потрошку. А де моя ватрушка? Зараз принесу, ти ще й ковбасу. Не треба, не треба, їстимо руками. Ага. А де ви ще будете поміж з вами? І у вас чудовий стан. Якби не мій духовний сам. Взяв би вас за жінку. Ой, ви того, Люба. Поштуйте, жінку. Люба Солопа. Так. Дозвольте спитати. Що це у вас таке гарне? Ой, рука. Ой, яка гарна. Ой, ну, яка добра. Люба Солопа. Так. Дозвольте спитати. Що це у вас таке гарне? Шия моя. На таку гарну білу шию. Та й згоду віку не бачу я. Люба Солопа, я хочу сказати, та підібрати не можу слова. Хтось прийшов до вас. Боже, ой, забувайте. Ой, поспішайте, ми не побачимо за білу. Штовхає! Зовсім сором набуває! Ще й репить, як тарантан!
більше вас страхать не стану. Люди добрі і слухняні. І я, люди добрі, з вами хочу помиритись. Що найбільше таке свято, ні з ким не сваритись. Яскрава зірочка дійшла, свята вечеря підійшла. Пуття, вареники, грибочки, фасоля, риба, огірочки. Тепер знаю в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх. Кутів смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на веселі добра. Thank you.
народний аматорський вокальний колектив «Обришки» Витківського будинку культури Пасічнянської об'єднаної територіальної громади.